Карате Максим займається вже сьомий рік. З кожним роком здобуває все більше досвіду, бо має мету – потрапити до збірної України і стати учасником Олімпіади. Для мене карате – це життя взагалі. Цей клуб – це моя сім'я, це все для мене. Карате мені дає користь дуже велику, тому що я спортсмен, тому що я займаюся в клубі, тому що я не хожу. Ви розумієте. Треба дуже багато тренуватися, звичайно, тому що без тренувань ніякого результату не вийде. Суперники, ти ж також не стоїш на місці, ти також ростеш, і так ти йдеш один в один зі своїми суперниками, але потім при якомусь віці це все переривається, і ти вириваєшся вперед або навпаки падаєш, і там уже вскриваються карти, і видно, хто є хто. Іти вперед і не зупинятися – саме такого принципу і дотримується каратист. На останньому турнірі він став кращим у своїй категорії. До Чернівців привіз золоту медаль. У клубі, де займається, друзі привітали з перемогою. Вони здружуються між собою, що вони бачать нові країни, що вони отримують позитивні емоції, що вони мають орієнтир на справжніх лідерів, що у них в голові формується програма, як виграти медаль, а не як, наприклад, викурити цигарку, як віджатися від землі трошки більше, ніж вони вміють сьогодні, а не, наприклад, як подумати, куди діти свій вільний час. Зі словами наставника абсолютно погоджується Богдан. Йому 11 років і вже шостий рік у вільний час він займається карате. В активі має не одну медаль, до колекції додав ще дві срібні. І за карате я можу швидко мислити, я можу постояти за себе в якихось важких ситуаціях. Головне не нервуватися, розслабитися, розім'ятися, і потягнутися трошки, щоб можна було гарно закидати удари і забивати бали. Старт нового сезону інструктори вважають вдалим. На міжнародному турнірі, який відбувся у Румунії, виступали каратисти із 9 країн. Всього 350 учасників. Поєдинки проводилися одночасно на 6 татамі. 25 вихованців клубу «Тайсен» привезли 35 медалей. 11 золотих, 12 срібних і стільки ж бронзових. У підсумку зайняли перше загальнокомандне місце. Далі у каратистів – нові випробування. Міжнародний турнір у Києві – поїздка до Бельгії, чемпіонати області, України та Європи. Карате набуває дуже великої популярності. Ми робимо для цього все можливе, адже ми залучаємо молодь до заняття спортом, для заняття з фізичним вихованням, щоб вони вибрали правильний шлях в своєму житті. І зараз наш клуб налічує близько 250-280 спортсменів. Постійна кількість збільшується. Приходьте в Тайсен, ставайте кращими, ставайте не переможними, будемо раді бачити вас у нас в залах. Олександр Хмель, Василь Ставчанський, Чернівці ТВ.